Для того, щоб просто чоловіки, ті ж родичі, навіть просто оточуючи, по-іншому дивилися на них. Це не просто йде мама з особливою дитиною, яка втомлена, виспана, змучена. Це повинна бути впевнена в собі жінка, це повинна бути королева, тому що насправді вони чудові, ці жінки. І у кожної є свій внутрішній вогник, своє «я», де ми намагаємося зараз це реалізувати. Участь у проєкті беруть 15 жінок, що виховують дітей з інвалідністю. Вік учасниць – від 24 до 55 років. Обирали жінок методом випадковості. Кожному надавався номер, і за допомогою програми, яка рандомно обирала цих жінок, тобто вводилося певну кількість осіб-учасників і вказувало, скільки потрібно, і потім випадали цифри. Ось утворилась така команда. Катерина Тимощук, учасниця проєкту, виховує 9-річного Микиту. Хлопчик має інвалідність. Всі 9 років я змушена працювати саме на свою дитину, саме займатися безпосередньо ним і робити щось таке, щоб він став повноправним членом нашого суспільства, щоб він зміг повноцінно розвиватися, повноцінно бути людиною в нашому суспільстві. На фотосесії жінка в образі королеви Марго із роману Олександра Дюма. Я дуже давно не мала такої можливості почувати себе жінкою, почувати себе людиною, бо всю мою увагу, весь мій час я приділяю саме дитині. Я зорієнтована на нього, і я до такого ступеня вже в цьому, що ось це все, це для мене дуже великий подарунок. До проєкту долучилося 6 фотографів. Інну Цегельну сьогодні фотографує Кирило Ахтимович. Такі речі потрібно робити якнайбільше і для таких сімей, і для інших сімей взагалі робити щось на кшталт таких проєктів безкоштовно, соціально орієнтовано, якось допомагати людям покращити їх життя. Це круто. Інна Цегельна виховує 3-річного Тимофія. У хлопчика ДЦП. Для фотосесії обрала образ принцеси. Тому що весь час лікарня, будинок, реабілітація, уколи, ліки. Ось сьогодні просто такий прекрасний день, коли ти маєш можливість нафарбуватися, зробити гарну зачіску, одягнути гарну сукню і зробити чудову фотосесію в таких ось квітучих локаціях. На 70% проєкт фінансується за гроші фонду «Доброта та довіра». З орендою фотостудії допомогли двоє миколаївських підприємців. Персонал, що готує жінок, беруть участь в проєкті на благодійних засадах. Команда перукарів і візажистів, які погодилися, відгукнулися з нами працювати. Також прокат суконь, які нам надали можливість найкращих суконь для наших мам. Вони погодилися з нами працювати на благодійній основі. Команда фотографів відгукнулася відразу. Працюють на благодійних умовах. Друга фотосесія в студії відбудеться 28 березня. В квітні планується ще одна фотосесія на природі. Другий етап проєкту – це танець за участі всіх 15 учасниць, який буде представлено 12 травня на концерті «До Дня матері», що організовує фонд «Доброта та довіра». Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.